Вона молода, активна, життєрадісна і надзвичайно талановита. А ще в неї дуже добре і чуйне серце. Свій вільний час витрачає не на розваги, а на благодійні справи, бо відчуває допомагати тим, хто цього потребує, її покликання. За чашкою кави зі своєю подругою обговорює не черговий вдалий шопінг, а те, як організувати благодійну акцію чи ж концерт, щоб зібрати гроші для тих, хто цього потребує. Сьогодні ми знайомимо вас з дівчиною, яка робить цей світ краще. Мартіною Кельман. І сьогоднішній випуск програми символічний, бо вона щороку організовує до свята Христового Воскресіння благодійну акцію, щоб зібрати найнеобхідніші продукти для тих, хто цього потребує. Ми вже 2 роки щомісяця збираємо кошти для хворих дітей. Щомісяця у нас нова дитинка. Коли хворіє дитина, для батьків це, напевно, саме страшне. Ми починали десь з банальних, можливо, для когось це і дійсно велика сума, 8 тисяч гривень, а на даний момент ми щомісяця збираємо $1000. Тобто це у нас така стабільна сума, і ми хочемо розширюватися і піднімати цю суму. Тобто в рік це майже 300-360 тисяч гривень. Ми збираємо, це дуже радує. Є група в Благофіт, є група у Вайбері, Вайбер. Є там, наскільки здається, 4 спільноти, тому що було раніше обмеження у 250 чоловік. Зараз вже зробилася така одна велика спільнота. Щомісяця 1-го числа Евеліна Попович скидує інформацію про нову дитину, тобто щомісяця це нова хвора дитинка. Є люди, які щомісяця допомагають, є люди, які не щомісяця, але нічого поганого в тому не є. Тобто залучаємо чим більше людей до цього. Найбільше це є Мукачево, але є декілька в нас і із області, тому що ми, в принципі, думали, що спочатку будемо, як кажу, допомагати мукачівцю, але в нас є і люди, які допомагають не лише мукачівці, вони з цілої області, і тому, хто до нас звертається, ми стараємося не відкидати жодної. Це відчуття допомагати, мені здається, це змалечку, тому що в мене мама була такою. Вона дуже була доброю, і навіть в дитинстві я була маленька, а у нас по сусідству, на сусідній вулиці, жила самотня бабуся. І вона не мала нікого з близьких, і ми так з нею подружилися, і потім мама нею опікувалася. Тому, напевно, це десь закладено здалеку з дитинства. В житті, що в мене померли обоє батьків, на даний момент я живу з бабусею. Тато в минулому році з нами разом пакував ті пакунки, ходив на закупки зі мною. Він в мене був шофером головним. Та він в моїй діяльності, в любій, всіх, як кажуть, видах моєї діяльності, вони мене завжди підтримували. Отже, дівчата, розповідайте, з чого ми будемо розпочинати? Будемо пакувати, розфасовувати. Ми вже собі спланували по списку, що має бути в одному пакунку. Маємо навіть один кошик нам презентували, тобто в одну родину піде гарний кошик, а в інший буде в пакетах. Пасха і Різдво – це є 2 великі, як кажуть, основні свята
християнський, і ну, хотілося реально, щоб кожна родина змогла відчути це свято. В кожен пакет йде пачка муки, пачка цукру, банка олії, яйця, горошок, фрукти. І що у нас є? Навіть маємо консервації, солодощі, масло, ну і відповідно основне паска і м'ясні вироби. Хочеться просто зробити людині приємне. Воно не йде ну, за рекламу чи як, а просто, як кажуть, на добру справу. Ніхто не знає, хто що робить. Скільки родин цього року отримують оці подарункові набори? Ну, мінімально 30. Ми так і плануємо. Все залежить ще від того, що скільки коштів дозбираємо. Бо, в принципі, у мене вже є, у нас вже є основна маса продуктів для 30 сімей. Але є навіть такі позиції, що вже є і навіть на 40 сімей. То я думаю, що буде і на 40. Це жителі міста Мукачева чи не тільки? Розкажи, будь ласка, хто ці люди? В основному це є Мукачево, декілька сімей Мукачевський район. І в минулому році було два пакети, ну, дві коробки на Сваляву, один на Іршаву. А в минулому році ми навіть, ну, це пасхальний збір, у нас був і різдвяний збір. І вже на Різдво у нас були сім'ї із села Худльово, Ужгородський район. До кого поїдуть оці подарункові набори? Ну, в першу чергу це пенсіонери, ну, одинокі пенсіонери, багатодітні сім'ї. Це така категорія, скажімо. Ну, є, наприклад, там мама, одиначка. Скільки родин в Мукачеві і в Мукачевському районі, і Свалявський район? На Худльово цього року 10 наборів буде, Свалява – 3, Мукачевський район, здається, 3-4, а біля 20-20 десь по Мукачеві. Хто допомагав цього року збирати продукти? Хто ці люди, які приєдналися до акції? Розкажи про них. Постійні, скажімо так, уже благодійники. Є постійні підприємці, які мають там, наприклад, власне виробництво, то вони частково вже дають відповідно продукти. Є багато хто гроші скидає, є вже от, родичі навіть Нікін, тато нам допомагає у привозі. Ну, зручно, коли, наприклад, ти скажеш, тобі треба то-то, і людина привезе, правильно? Ти лише оплачуєш, як кажуть, коштами. А вже інформацію розповсюджувати, то, звичайно, команда, друзі, рідні, близькі. Сказати декілька слів про Мартіну, напевно, не вийде, тому що це потрібно говорити багато і довго, бо, в принципі, ми вже знайомі декілька років. Ми настільки здружилися, не тільки спрацювалися у спільній роботі. В будь-якому питанні і в ситуації до неї можна звернутися, я знаю, що вона не відвернеться, я знаю, що вона допоможе всім, чим може. Тобто людина така, яка завжди хоче допомогти, і це не в залежності від того, чи вона тобі друг, чи вона тобі просто знайома. Я просто знаю по ній, якщо їй хтось дзвонить, да, я спробую щось вирішити. Хто то був? Та там знайомий. Тобто, в принципі, вона старається допомагати, кому може, я думаю, що це їй все повернеться такою ж... таким же добром. Ми багато разів щось обдумовуємо, що би ми могли зробити разом і зробити якусь хорошу справу. Але цей пакуночок придумала вона. Це є необхідні такі продукти, які потрібні на свята, на Великдень, на Різдво. Я думаю, що це дуже хороша ідея, бо дійсно інколи думаєш, що потрібно допомагати людям фінансово, але розумієш, що інколи вони потребують навіть стандартного пакунку, щоб їхнє свято пройшло добре, і вони дуже раді цьому. То просто бачити людей, як вони радіють от цьому пакуночку, це неможливо передати. Вона мені розповіла, в чому якби суть цієї акції, і ми це все попакували. Зібрали людей, яким будемо це все доставляти,
і до кожного доїжджаємо, роздаємо і так трошки їх радуємо. Реакції дуже різні. Коли це ми йдемо до діток, всі такі раді, життєрадісні, вибігають, розумію, що в людей таке досить скрутне становище, але діти цього не дуже сильно розуміють, і вони радіють якби кожній детальці. От, як, наприклад, йдемо до старших людей, от вони починають плакати, і ті всі емоції, вони розуміють, наскільки це для них важливо. І що це робиться ну, за дякою, да? Тобто вони це дуже цінують, а дітки просто щасливі і випромінюють цю радість. Спочатку вона це запровадила на пасхальний збір на Великдень, а потім вже так вирішили, що можна, в принципі, і на Різдво робити. І дуже добре, що можна розповісти про це все, бо є люди, які долучаються у різному плані, хто продуктами, хто фінансово. Ну, але дуже добре, якщо буде і більше людей кому допомагати, і дуже добре, якщо в нас буде збільшуватися цей пасхальний кошик, і ми зможемо доставляти більшу кількість пакунків і більший асортимент, так би мовити. Що подарункові набори зібрані, вже чекають на своїх господарів. Зараз дівчата розвозитимуть їх по домівках людей. Разом з ними їдемо і ми робити добрі справи. Добрий день, Чоколан. Заходьте. Ми вас вітаємо. Ми вам ще раз бажаємо веселих свят. І вам. Будьте щасливі. Щастечко. Куди ходите? Чали ми ж у світі на пакетки вам книги. І от дякуємо. Дякуємо. Щасливі Ніко вам. Хороших свят. Все, здоровічка вам, будьте здорові. Чоколом. Чоколом. Добрий день. Келемеш уж відтінок. Пакет ківано. Дісон. Ерите, тільки до чола, но хатю. Адю мего юріш, та дякуємо і вам. Веселих вам свят. Будьте здорові. Гарних вам свят. Дякую вам теж. Здоров'я вам. І вам здоров'я всій сім'ї вашій. І хай Господь благословить. Увага до людини – це найбільше, бо, як кажуть, якщо хочеш людину якщо не помічаєш людину, то це найбільше отаке зло, коли ти ніяк не реагуєш, ти ніякий до людини, просто її ніби й нема. Так от, оця благодійність – це є підтвердження того, що людина якось підтримується, людина в центрі уваги, і це важливо, і це відноситься в першу чергу і до християнських цінностей. Заглядали ви що там в великодньому пакунку? Заглядали. Потрібні там речі? Розкажи. Потрібні. Ну, паска, во-первых, що саме перше є на великодний стіл, кошик, то є пасха. Яйця пасхальні, щоб ну, писанки робити. Потім, що ще там було? Ну, для дітей, звісно, сладості, там, фрукти, сладості, що у нас більшість дітей потім все цим і радують. Цього. Ну, бекон.
теж, що в нас не столь важливий в пасхальному цьому кошикові. Ну і більшинство таких, ну там брушно, ну, такі ще речі, що олія, ну, багато чого, що іменно для столу і для в сім'ї, як кажуть, ну, щоб продукти такі самонеобхідні. Ну, я думаю, що це чудово, що вона так. Є такі люди, що іменно тим допомагають. Я особисто Мартіну знаю вже більше років. Ми, можна сказати, однолітки, одного року народження. І знаю її особисто, але знаю її також як парафіянку, яка постійно бере участь в житті парафії, житті церкви. Дуже важливо те, що хтось взагалі має таку ініціативу. Не тільки церква постійно виходить до людей, і ми стараємося допомагати в різних соціальних проєктах, але також і люди, парафіяни, вірники, а особливо молодь, вони мають багато таких ініціатив, яких хочуть допомогти людям бідним, страждаючим. А ми в цьому відкриті, і ми допомагаємо в цій співпраці. Було не раз таке, що я, наприклад, відвідую хворих людей або відвідую сім'ї і бачу, що дійсно сім'я потребуюча, але це дійсно потребуючі, які дійсно не мають на проживання або особи старші, які більші витрати мають на лікування, на комунальні послуги, ніж їхня пенсія. І тоді я їй, власне, давав ці адреса, номера телефонів і якось так співпрацювали в цьому. Сказати те, що казав Ісус. А Ісус сказав, що те, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Це означає, що коли ми робимо щось для будь-якої людини, якусь добру справу, перед Великоднем, звичайно, але взагалі в нашому повсякденному житті, ми робимо це для Ісуса, робимо це для Бога, а немає більшої справи, як робити щось для Бога. Ну, поки у мене немає сім'ї, я думаю, що ну, є десь вільний час, і його треба використати з користю. Тому поки так, значить, робимо, як кажуть, в цій сфері. Дякую Богу, що у мене є багато помічників, є багато, як кажуть, благодійників, тому що без людей це би нічого не було. Сама ти ніколи нічого не зробиш. Це однозначно. Тобто, люба, ну, в мене таке, як кажуть, кредо, що люба робота – це є командна робота.